Масштабний проєкт з утеплення продовжує реалізовуватись у Кременчуці. Ініційовані народним депутатом Юрієм Шаповаловим та міським головою Віталієм Малецьким заходи з енергомодернізації успішно впроваджуються в закладах освіти та медицини. У садочку номер 34 менше ніж за два тижні повністю замінили старі дерев'яні вікна на сучасні енергоефективні. Закладу вже більше ніж 50 років. Всі ми знаємо ті часи, коли майже не було фінансування, тому заклад дійсно потребував і модернізації, і енергоефективності. Я гадаю, що всі директори закладів освіти задоволені тим, що і виділені кошти, і люди працюють, і працюють дуже швидко, дуже ефективно, гарно. Тобто майже за 10-12 днів у нас на 100% замінили дерев'яні вікна на вікна з металопластику. Наступним кроком буде утеплення відкосів, встановлення нових вхідних дверей та утеплення даху і фасадів будівлі. Завершили заміну вікон і оздоблення відкосів у гімназії номер 18. Всередині залишились деякі оздоблювальні роботи. Закладу цьогоріч виповнюється 60 років, тож утеплення будівлі було вкрай необхідним. Замінено 121 вікно і 6 зовнішніх дверей, які знаходяться по периметру нашої будівлі. Невеликі роботи залишилися по завершенню відкосів в актовій залі, на сходинках закладу і в спортивному залі. А по приміщеннях коридорів закладу і загального користування приміщень і в навчальних кабінетів уже відкоси виконані на 100%. Це дуже корисний проєкт і дуже хочу подякувати і нашій міській владі за те, що такий проєкт в місті він існує. Сьогодні ж в гімназії почали встановлення індивідуального теплового пункту та облаштування температурних датчиків. Система подачі тепла буде автоматично регулювати необхідну температуру у навчальних приміщеннях. В комплексі ці заходи дозволять створити комфортний мікроклімат для учнів та економити бюджетні кошти. Проєкт комплексної енергомодернізації громадських будівель охопить загалом 67 закладів освіти та медицини. Реалізується він за кошти європейських партнерів. З наступного тижня в садочках міста планується розпочати модернізацію системи вентиляції. Олександра Демиденко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.